схожа чимось в житті, тому це й було вирішальним, чому саме мене утвердили. Проєкт «Душі». Так, анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня» назвала українська акторка Таїсія Хвостова. Вона зіграла відеореференс головної героїні, тобто її рухи та пластику. От він такий особливий, я вірю, я не хочу застрягати в «Мавці», я її дійсно дуже люблю, знаєте, як дитину якусь свою. Я її завжди буду цінувати. Це бо «Мавка» від частини «Я». Акторка каже, над проєктом працювала понад 2,5 роки. Про роль мріяла давно, проте навіть не очікувала, що колись зможе її зіграти. Коли були перші етапи кастингів, взагалі не говорили, що це за проєкт. І коли надіслали проби, вже на саму проби, щоб я знімала вдома, я не повірила своїм очам. Таїсія приїхала на творчу зустріч до студентів одного з коледжів Дніпра, поділилася секретами створення «Мавки» та показала майбутнім фахівцям, що ж таке відеореференс і motion capture. Завдяки цим технологіям і створювали кінострічку. І нам треба було рухатись, знаєте, як селяни такі прості. І ми собі там фантазували, хто який персонаж. У залі майбутні актори, аніматори та режисери. Усі прийшли поспілкуватися з кумиром. Студенти діляться, зустрічю приємно вражені. Неймовірно цікаво, неймовірно енергічно, круті питання люди ставили. Це дає впевненість акторам, ну тобто майбутнім акторам, які тут навчаються, які завжди хочуть щось нове, щось таке енергійне, круте. Я отримав дуже гарні та позитивні емоції, і це дуже круто бачити, що у такий нелегкий час ми все ж таки збираємось, обмінюємось досвідом, працюємо. Такої ж думки і викладачі коледжу, бо кажуть, для молоді дуже важливо бачити перед собою приклад. Навчальний процес – це не лише лекції, не лише практичні завдання, це і такі от мотивуючі творчі зустрічі. Це для того, щоб дати нашим студентам орієнтири, до чого їм прагнути, для того, щоб їх до чогось підштовхнути. Зустріч благодійна. Одна з її цілей – зібрати кошти на антидронову рушницю для одного з підрозділів Дніпропетровщини. Найголовніша наша мета – це перемога. Тому по QR-коду на афішці долучайтеся. Це важливо. Я сама от задонатила, коли показувала на екрані штрих-код. Таїсія планує і надалі влаштовувати такі зустрічі зі студентами і паралельно створювати власний проєкт. Акторка ділиться, над ним працює вже понад 4 роки. Та коли глядачі побачать його на екранах, поки секрет. Дуже змінилися цінності, пріоритети і розумієш, що дійсно зараз треба жити тут і зараз. І от про творчість, я вважаю, коли, як не зараз, треба творити і нарешті говорити про своє українське. Каріна Зайналова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».